хоче тим законом. Послухай, можна казати на промишлені пасіки. До тисячі сімей тримали. Вулики Великопольські, рамка 26 на 36. Це, якщо переміряти на площу, то це Рудівська рамка. Десятирамочний корпус. Були у нас повні корпуса, були і полукорпуса. Ну, висота рамки 13. Що хочу розказати? Ці бджоли весь рік матка трималася в одному корпусі, була решотка, а далі ставили медові корпуса. Мед в основному брали ріпаковий у нас основний взяток, потім час сімей на липу, трошки на акацію, а то на гречку, а потім з гречки перекидали на берез. Бачите, такі вулики, це наші нового образця. Це Великопольський? Так, да, Великопольський. А в нього ніхто це не робив. 36 на 26. От такими машинами. А як переключати? Що буде переключати? Давайте переключайте, я вам буду вам розказувати. На таких машинах ми возили діадукату. От така кормушка горна. Оце у нас пасіка стояла на липі. Ну, на липі. Це відводки, виходить, зробили вивезли на обльот, маски обльот. Кстати, зелений обліт? Ні, не так. Це були пакети, заказували на Англію, 400 пакетів сотових. Ну, ми здали 200 і 200 там ще один. Це хлопці на Греції. Це вулики старого баса, великопольські ще стали. Бачите, соломені мати. Зверху по углам, ну, сплетені, так як це у нас там стара книжка. Що на гречку вивозили, бо ми на гречку везли 150 кілометрів і там останні пару років крали вже. Приїжджали ці нові вулики, завозили повну штук 30. От мусили привезти. Бо там їх практично ніхто не стеріг. Там ще лишили. Бачите, поверхній полукорпус. Оце на березі. Ну, там фотографії помішані, це мій брат зараз там працює, то я йому так попросив, там скинув. Оце отстойник обичний, обов'язково мертачається, зливається сюди, він сутки стоїть, поверхні піднімається, вся ця мілкий, і в слоєчки наливається чистий і качественний мертвий. Щоб не було ні чуть-чуть, бо поляки дуже до цього дуже ставляться. Вирятують. Так. Це кліус з двох місцем там з боку, це там замражата, що зараз там формує, це мені виконається пригал. Морозило. Це ж до отстойник сито зверху проливання, лісом. Ну і десь такий 10 літровий, такого нормально стоїть. Ну, пергу сушив, сушилка. А це пергу, млинок і пергу, пересівати. Пилок. Ну, пилок. От ось, дивіться, буделка, це коробочки. Вони двообразні. То, що полимет качати, ми в них привозимо пусті рамки. Не корпуса возимо, забираємо, а пусті рамки в них. Ми бджіл не видуваємо нічим, просто ручну раз трусили на землю перед людством. Ну, матка знизу, не боїмося, під решоткою. Поставили це буделку, звідси пусті рамки, ну, переставили, так, кришкою накрили, погрузили машину і поїхали. Плюс обводки ми в них робимо, і отводки не кажуть, що зімують. Вони зроблені з 12 мм обчик. Зимують всі 15 см. Так. Це от липовий хлопці. А це на вересі, на полігоні корпусу лімовому. Це фотографія там 2 тижні назад зроблена. Це от бочка, так бачите, заливають мед. Коротше, качає мед, 3 жінки качає, відкріплює вилкою. Ну, в день можуть викачати 4-6 бочок, спокійно. Ми в день 3-4 пацана 100 вулик мед забирають. Як розпечатують вилкою? Вилкою, так. Ми з того побіли собі, раз їм привезли, поставили, вони собі дівчата там від 8 до 8, 4-6 років. Наша то лінія взяла, так? Так. Ну, то він там пан міг, ну, міг би, а ну, давайте далі. Десь все трипати. Так. А ще в Україні. Давай, пан Дешавай, подарунки. О, от пилоподавлювач, бачите, розібраний польський, це, в принципі, пан сам придумав. От, як вам пояснити. Це вертиться, це решотка, де бджоли прилася, так падає, перга, тут ось лодишка, де перекривається. Ну, я на формі можу докладніше сфотографувати, там краще слідище. Там шукляда віймається, ось до фотографії некачества. Це нуклеус, ось до цього це корма, сироп набираємо всі, поплачили. Це так рамки тренемо, це в цьому ящику,
ставиться по 8 рамок, по 7, щоб був зазор, тоді ми знаємо, моль там, коротше, не береться. Якщо притул поставимо, то моль заведеться. А робимо зазор. От ваш початок почався. Як повертаєте корпуса, як ви замовите? Як? Ну вони там однакові, виходить, квадрати, всі сторони рівні, то ми можемо нижній день холодний занос, а верхній там матерний занос. Так, ну, це в них таке мишлення, що вересові поля. Яка порода бджів? Краєнка. Краєнка чистопородні, широко пан купляє. Дві цих чистого лоса мав. Дві-три. Яке відношення взагалі до порід? Тобто, як пан каже, порозне районування, таке поняття у нього є? В них дотаційна краєнка, бекфас, хто хоче, то тримає, то сам, ну, вони залишили. Так, ну він, їм за нього нічого грошей немає. Якщо, припустимо, я тримаю краєнку в Польщі, я купляю мак, мені за ній 50% вертають грошей. Якщо ти купляєш бак, нічого ніхто не дає. Купляю пакета краєнки, мені то за нього вертають 50% грошей. От, розбиться, бочка, ну це вона так ізнутрі, це 10-літрова бочка, сюди заливається холодна вода, засипається сахар, там далі буде повністю фотографія, і мішається цифровий сироп. Оце ми тренуємося, коли нема що робити. Картошку пожарити. О, воскотовка. Інтересна воскотовка. Туди входить 20 рамок. Вона йде дана, таке. Два часа включив собі, віск витікає, сухенький. Це не порва, нічого, чисто електричний. Мотор зверху, це там і трак виняє, щоб воздух. У нас зараз буде відкрито. Типа конвект. Для чого мотор? А, воздух тепер. Там тен зверху. Криші тен. Ну, вона стоїть 3000 євро, ця воскотовка. Вони там по дотації получили. У нас проблема. А ефективність її? Це добре, наші кооперативність. Ось це жолер. Ось це. Машина, ззаді лавета 500, на машину входить 18 старих і на 500 18 старих. Ручна погрузка, так? Да, два пацана. А вентиляція? Вниз є. Ні, сітка вверх повністю закритий рієчками, галечками такими. Ціна меду закупити хочеш. Два пацана за минус 40-20-30 загружають. Зараз хлопці питання, давайте хай може розкажу. Давайте я вам розкажу таку приблизно. Оце влагу витягують з воду. Сушить. Сушить пилок трохи підсушують. Отак вони включають, щоб ми з меду трохи вимали. Вони не дозріли м'яку. От так враняться рамки. Там стонований такий здоровий, змурований, коли сіно раніше було, і зима так гарні. Літом, зимою, нічого їх там не бере. Просто тут не мати таких дірочок є, решта. І тут нужка зверху, я оце цей сироп мішаю. От ваші пилки. Що видимо? Пилок зберемо раз в 3 дні, йому на раз 4 дні. Ну лучше, звісно, раз в 2 дні. Пособирали, принесли, висипали в пульпі, зав'язали плоту, поклали в морозилку, потім в кінці сезону зараз пацани його віють. Сушать, фасують по 5 кілограм, приїжджають з столики, забирають. А віють мокрими? Віють мокрими? Сушують трошки. Чата, бачите, вилками валять так, як танки. Українця? Ні, бой, приходять. То Лосиновська лінія, так? Це сушить. Я тут там... Тут замішало, тут сіли собі, там каністри 4 літрові, собі набирали, два каністри, 4 каністри в пальці взяли і пішли, розливаємо всі мікрофони, всі насилі. Вода і сахар, так? Обична вода, зразу холодна вода набирається. І вода не нагрівається? Ні, нічого.